На Харківщині у селі Лютівка занепадає унікальна садиба середини 19 століття. Маєток у радянські часи виключили з реєстру пам'яток архітектури. І нині до нього нікому немає діла. Садиба могла б стати туристичною родзинкою. Все, що треба – прибрати сміття, залатати дах і засклити вікна. І це може зробити місцева громада, якби було бажання. У сусідньому селі люди, наприклад, самі створили етнографічний музей. І тепер мають туристів. Репортаж Тетяни Доцяк. Садиба в Лютівці всього за півсотні кілометрів від Харкова. Але туристи тут не часті гості. Через жахливі дороги і стан старовинного маєтку. З кожним роком він дедалі більше нагадує сарай. Там був парадний зал, де приймали гостей. Садибу заснували ще 18 століття. Основні споруди звели всередині 19-го. Тут був кінний завод, майстерня для ремонту сільськогосподарських машин, школа та гектари ріллі. Власник граф Клейн Міхель цінував історію, вирушив у подорож Слобожанщиною, щоб створити фотореєстр старовинних садиб регіону. Це видання харків'яни цінують дотепер. А от його маєток – ні, каже дослідник Антон Бондарєв. Вказано, що постройка типічна, хоча от по своїй постройці, по своєму плану усадьба, ну, дійсно, являються унікальними. Таких от усадіб у нас нет. Садибу руйнують вандали, розтягують цеглу, деревину і метал. Споруда могла б приваблювати туристів, кажуть історики. Фотографи – це різні там виставки, які проходили в Харкові на початку 20-го століття. Чому б не згадати про них і не популяризувати Харків в цьому контексті? Великих грошей для цього не треба. Лише прибрати сміття, залатати стелю і засклити вікна – це під силу місцевій громаді. Та навіть без підтримки влади можна зробити так, аби про невеличке село говорили не тільки сусіди, а навіть у столиці і за кордоном. Тут, у Писарівці, звичайний сільський вчитель у Старому Шинку створив етнографічний музей, де зібрав історію Слобожанської України. Прошу вас до нашого музею, де основна експозиція. Заходьте, будь ласка. На початку 90-х вчитель історії Леонід Кобець разом із учнями збирав старовинні експонати. Люди віддавали рушники, вишиванки, дореволюційний фотоапарат, глиняний посуд. Нині тут майже 700 експонатів. Все це Леонід Семенович дозволяє брати в руки. Тільки двома руками візьміть. Ого, як важко. Да. Це жіноча така, да? Ну, а чоловіча можете представити ще ваше. Про музей дізналися у столиці і запрошували до Верховної Ради розказати про нього депутатам, каже колишній вчитель. А сільський театр, що має звання народного, нещодавно повернувся з міжнародного конкурсу із призом. От і нині, доглянувши господарство, жінки одразу поспішають на репетицію старовинного весілля. Сюди аж бігом. Хочеться з людьми пообщатися, поспіватися для душі. До старших учасників приєдналися і дітлахи. Це головне, кажуть жителі Писарівки, передати нащадкам давні традиції та обряди. Без минулого нема майбутнього, це точно, так. Так от, я думаю, що якщо ми будемо знати своє минуле, ми будемо цінувати тоді майбутнє своє. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV».